Добрий вечір, слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Олександре, розпочнімо із Сумщини. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін у своєму телеграм-каналі написав, що на сумському напрямку відбувається накопичення та перекидання сил ворога. А яка мета військ РФ, так, на цьому напрямку? Вони хочуть відтягнути сили ЗСУ з інших ділянок, чи все ж є загроза наступу на Суми? Загрозу наступу на Суми нема, тому що нема відповідного ресурсу російських окупаційних військ. Їх мета буде це відповідно дії в прикордонній смузі, так само, як і вони роблять на Харківщині. Нема ніякого наступу на сам Харків з метою захоплення Харкова або оточення Харкова, або окупації всієї Харківської області. Саме тим потенціалом, який у росіян є в Білгородській області. Є мета відволікання уваги саме на ці ділянки, щоб Сили оборони України розпорошували свій ресурс, свої підрозділи відтягали з інших більш важливіших ділянок фронту. І так само вони будуть діяти і на Сумщині, тобто створювати відповідні прецеденти в прикордонній смузі, в селах, які знаходяться або по сірій зоні, або на межі з сірою зоною. Тобто це імітація ось такого наступу на Суми. Окрім всього іншого, треба розуміти, що це не тільки такий ситуативний в них план таких рейдових дій. Він має і під собою ще й політичні наміри Росії таким чином змусити повірити, що країни Заходу, а також змусити і саму Україну сісти за стіл перемоги, тобто розпочати мирні переговори за китайським мирним планом. Це їх загальна така мета. І тому через це вони намагаються демонструвати те, що в них є можливості, потенціал проводити нові наступальні дії, відкривати нові фронти і становити загрозу для великих міст, таких як Харків, Суми, можливо, ще й Чернігів. Вони зможуть провести таку провокацію, хоча, знову ж таки, в Сумській області в них потенціал менше, аніж вони мають на Харківщині. Ну, Вовчанськ, до речі, також досить велике місто, так, і штурми там не припиняють, ворог не полишає спроб виштовхнути українських військових з міста, однак ЗСУ контролюють 60%, принаймні так сказав заступник очільника Харківської ОВА Роман Семенуха. Пане Олександре, як може далі розвиватися ситуація, зокрема, у Вовчанську, чи є загроза, що Росія захопить місто? Звісно, така загроза є. Це стосується будь-якого невеликого міста, на який росіяни концентрують максимальний свій ресурс. А саме якщо ми говоримо про Харківщину, то Вовчанськ – це є мета номер один по демонстрації якихось можливостей для російських окупантів. Хоча станом на сьогодні в них більш-менш закріплені позиції, якщо ми говоримо саме про Вовчанськ, це в районі м'ясокомбінату і це північна частина міста. Південніше, по кварталам, по вулицям південніше, вони ведуть бойові дії в міських умовах, і їм потрібно зараз отримати підкріплення. Тобто вони зараз розраховують на підкріплення від групи військ «Захід», від інших формувань, які знаходяться за межами цієї зони впливу. І після отримання підкріплення вони можуть значно інтенсифікувати свої наступальні дії. Але основна наша межа, рубіж, який буде перепоною для російських окупантів, це саме річка Вовча. І саме Вовчу можна вважати такою собою природньою перепоною, природньою лінією оборони, через яку росіянам буде дуже складно пройти, якщо вони до неї взагалі дійдуть. Ну, окрім Харківського напрямку, окрім Сумського, також вони просуваються на Запорізькому та Донецькому. Так, от за останню добу аналітики Deep State зафіксували просування РФ біля 10 населених пунктів. Я не буду їх перераховувати, та йдеться саме про Запорізьку та Донецьку область. От про що може свідчити таке просування військ РФ? Так, ви вже сказали про те, що це може бути така підстава для переговорів на їхніх умовах. А чи можна говорити про
те, що росіяни на максимум використовують час, поки Україні ще не надійшла в повному обсязі західна допомога, так зване вікно можливостей для них, і вони стараються якомога більше своїх сил вкласти зараз. Так, і тут найяскравіший приклад – це, наприклад, Авдіївський плацдарм. Тому що ми бачимо, як з початку травня на Авдіївському плацдармі підрозділи 110-ї окремої механізової бригади регулярно знищують російські штурмовики Су-25. Якщо я не помиляюсь, вже з початку травня було 5 Су-25 знищено. Це досить високий показник. Останнього разу така кількість Су-25 знищувалася в жовтні 2023 року. Останнього разу. І це вказує на те, що у цих підрозділів з'явився відповідний інструментарій, який дозволяє протидіяти штурмовій авіації російських окупантів. Але при цьому ми не бачимо такого, наприклад, біля Часового Яру. А Часів Яр, він також, він постійно під ударами КАБів, він постійно під ударами російської штурмової авіації. Працюють як Су-25, так і ударні гелікоптери К-52. Тобто, про що це говорить? Це говорить, що на Авдіївському плацдармі цей інструментарій з'явився, біля Часового Яру поки що ні. Тобто, були відповідні постачання, підрозділи, які знаходяться в екстремально складних умовах, вони в першу чергу отримують відповідну номенклатуру озброєння, зброї, техніки і так далі. Але всі одразу закрити неможливо ділянки. І тому поступово вони отримують. Коли на кожній ділянці буде відповідна кількість номенклатури, звісно, у росіян буде значно менше можливостей використовувати своє домінантне становище, наприклад, в повітрі, інші якісь моменти. Тому так, вони намагаються якомога швидше прискорити процес захоплення територій по максимум, допоки цей момент накопичення нами потенціалу, він не досяг свого максимуму. От в цьому контексті також чимало військових каже про те, що на нас чекає пекельне літо у контексті боїв і загалом ситуації на фронті. Але як ви вважаєте, чи може воно стати дуже пекельним саме для Росії? Чи будуть можливості в ЗСУ влітку перехопити ініціативу? Так, адже, ну, зважаючи і на зброю, зокрема, до прикладу, сьогодні відбувається зустріч у форматі Рамштайн, і міністр оборони США Ллойд Остін запевнив, що допомога від Штатів матиме реальне значення у відбитті агресії Росії. Якщо ми говоримо перехопити ініціативу, якщо ви маєте на увазі контрнаступальні дії, то ні. Контрнаступ влітку навряд чи. Це саме оборонні дії будуть до кінця літа, як мінімум ми будемо в обороні. Хоча під час цієї оборони можуть відбуватися активні дії, контратакуючі дії, які дозволять нам, наприклад, повернути деякі позиції, деякі локації. Це цілком можливо. Але говорити про щось таке глобальне, як контрнаступ, ні, це навряд чи буде можливо. Але той факт, що росіяни будуть продовжувати наступати, так, і згідно з тими даними, які є і з'являються в відкритих джерелах, вони саме на кінець травня, початок червня планують низку таких саме наступального характеру операцій. Це не дивлячись навіть на те, що в них на сьогодні навіть резерви знаходяться вже по лінії боєзіткнення. Вони не мають достатнього ресурсу людського, щоб проводити щось глобальне, бо нема резерву. Але тим не менш, вони все одно на це підуть. В будь-якому разі. А де саме можуть бути ці наступальні операції? Ці наступальні операції, в першу чергу, це Донецька область, це Часів Яр, це район, тут ось Авдіївський плацдарм, це або Покровський напрямок, або він може змінитися на Турецький. Турецький плацдарм, він дуже складний для російських окупантів, але вони можуть саме зараз спробувати його охопити і там просунутися на північ по Н-20, щоб замкнутися на Часів Яр. А також це Лимано-Куп'янське військо, Лиманський напрямок. Особливо Жеребець, це, окрім всього іншого, це, звісно ж, напрямок Ямполівки. На Ямполівку вони будуть тиснути Терні. Куп'янський – це Куп'янськ. З Сіньківкою вони будуть намагатися до кінця літа вирішити питання. Сіньківка – це наш укріпрайон, який вже більш ніж як рік тримається під тиском російських окупантів на Куп'янському напрямку. І, звісно ж, їх задача до кінця літа – це зрізати Роботинський
виступ. І це на Времівському напрямку захопити Старомайорський та Урожайний, як мінімум, це їх задача мінімум. Також ну от Росія власне намагається наступати активно на суходолі, про що ми з вами і спілкуємось. А як щодо масованих ракетних ударів по території України чи ударів шахедами, чи варто в цьому так чекати активізації? Чи вона вже розпочалась? Бо от цієї ночі війська РФ випустили 29 шахедів, перепрошую, і сили ППО знищили усі в межах Одеської, Миколаївської, Полтавської та Львівської областей. І за декілька годин до нашого ефіру була інформація про те, що 6 мігів взлетіли. Так, безумовно, вони готуються до ракетних ударів. Їх концепція енергетичного терору, вона не змінюється і вона буде продовжуватись. Але вони залежні виключно від виробничого процесу, саме ракетної компоненти. І тому будуть паузи півтора тижні, два тижні, але ці паузи між ракетними ударами будуть. Щодо дронів камікадзе, то так, вони зараз поступово виходять на ті ж самі показники, які були до речі, ракетно-дронового удару Ірану по Ізраїлю. Іран там використав велику кількість дронів камікадзе, використав велику кількість ракетної зброї, але нас найбільше цікавить саме дронова компонента. І після цього почалось зменшення нальотів дронів камікадзе по території України. Шахет 136 саме цієї модифікації. Тобто це говорить про те, що Росія продовжує бути залежною від постачання з Ірану відповідної компоненти. І саме Шахет 136 як запчастин, так і готової продукції. Отже, зараз Іран поступово виходить знову на якісь показники виробництва, накопичення продукції і відправки її до Росії. І Росія зможе вийти на рівень системних нальотів дронів камікадзе протягом кожного місяця.